Ради вас вітати, я пастор Сергій Любяжанін. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії, слухаючи істинне Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Сьогодні ми поговоримо про те, чому можна не отримати благословіння та що може стати вагомою причиною для його втрати. Саме це ми прочитаємо в історії, яка описана в книзі буття 34 розділі. І сказав Яків Сіміону і Лівію, ви обурили мене, зробивши мене ненависним для усіх жителів цієї землі, для хананеїв і фаразів. У мене людей мало, зберуться проти мене, подолають мене і знищений буду я і дім мій. Сихем настільки сильно полюбив Діну, дочку Якова, що переконав свій народ влаштувати обрізання, щоб стати родичем Ізраїля. У ту ніч, коли всі чоловіки були в хворобі, Сімеон та Лєві витягли свої мочі, фактично вирізали усіх чоловіків. Пізніше, коли Яков зібрав своїх синів для того, щоб благословити їх, він згадав цей випадок. Його слова були наступні: В раду їх нехай не війде душа моя, і до зібрання їх нехай не прилучиться слава моя, бо вони у гніві своєму убили мужа і спримхи своєї прирізали жили татця. проклятий гнів їх. Божорстокий і з тих, тому що люта. Розділю їх в Якові і Росію в Ізраїлі. Така непокора батьківській волі, а отже бунт проти батьківського рішення позбавила Симеона та Лівія батьківського благословіння. Замість спокою та єдності в родині, непослуг та насильства призвели до прокляття та розділу Бог. Може використовувати ситуація в нашому житті для того, щоб навчити нас бути смиренними, жити в любові та мирі.